Окопні свічки для оборонців виготовляють небайдужі свалявчани. Майстерню облаштували у місцевому будинку культури. Виготовлення окопних свічок у нас почалося не зовсім давно, хоча наша організація займається волонтерською діяльністю, починаючи з перших днів початку війни, але саме окопні свічки ми почали виготовляти близько 3 місяців тому назад. Після того, як перша партія окопних свічок досталася до окопів, до наших військових, після того до нас почали приходити замовлення від військових, прохання, що вони також потребують такі свічки і тому просять для них також надіслати. Окопні свічки дають сильне полум'я. Їх використовують для різних потреб. Зокрема, ними можна обігріти невеликий бліндаж чи укриття та зігріти в ній їжу чи навіть перекип'ятити воду. Про те, як окопні свічки стали неабияку нагоді нашим військовослужбовцям, розповідає пані Ольга. Дуже чуйно було, дуже зворушливо було, коли чоловік, повертаючись з, скажімо так, з нуля, і машина зламилась, і не змогли сьогодні доїхати до пункту перебування. І їм прийшлось заночувати у такій покинутій хижі. І свічки були таким спасінням, бо вони позакривали вікна і, чекаючи машину, можливо було і зігрітись, і сидіти, знаходитись не в повній темноті. Сам процес виготовлення окопних свічок нескладний, розповідає Беата. Дівчинка каже, важливо долучатися до благодійної справи, адже кожна така свічка – це підтримка наших воїнів. Я дуже рада сьогодні бути присутня на цьому заході, тому що цей захід допомагає нашим захисникам не залишатися без світла, а також допомагає їм бути завжди у теплі. Нам дуже подобається робити ці свічки, тому що ми розуміємо, що ми так допомагаємо воєнам і надсилаємо ті окопні свічки. Якщо свічка горить, це означає, ми даруємо тепло військовим і радість. Військові, в свою чергу, завжди дякують благодійникам. Кажуть, їх зігріває не тільки вогник свічки, а й розуміння, що про них дбають та з нетерпінням чекають. Мукачівський батальйон Закарпатського ТРО. Ми дуже вдячні малечі, що вони нам допомагають, тому що дійсно, коли знаходишся в бліндажі на нулі, то свічки не тільки світять, а ще й трохи гріють, тому що розпалювати пічки не можна, тому що зразу видно з дрону. А то тільки свічками трохи гріємо, підсвічуємо, тому що у темряві сидіти дуже важкувато, особливо коли темно і вдень, і вночі завжди темно. На вулиці холодно, в бліндажі темно, холодно ще й темно. Тому дуже вдячні вам, дякую вам за допомогу. Долучитися до доброї справи може кожен. Якщо у вас є необхідні матеріали та бажання допомогти, у наближенні перемоги. Адже кожна така свічка – це підтримка наших воїнів. Волонтери просять не зволікати і долучатися до виготовлення окопних свічок.